Дерев'яна церква, що в селі Будеї Кодимської громади, збудована без жодного цвяха. Це одна з найцікавіших пам'яток цього стародавнього села. Храм почали зводити у далекому 1898 році, а повністю закінчили у 1903. Нині церква вже більше 120 років є візитівкою будеїв та центром духовного життя місцевих жителів. Ця церква, як нам відомо, вже збудована понад 120 років. Звісно, з часом храм вже відбудовувався, ремонтувався. В ньому вже на сьогоднішній день є гвіздки, є сучасні матеріали. Але на час будівництва цей храм був збудований без єдиного гвіздка, і це дерево ще до сих пір служить людям. Будівництво цієї церкви було розпочато наприкінці 19 століття. На жаль, діяла як церква вона не дуже довго. За часів радянської влади вона була зруйнована, частково була зруйнована, був зруйнований колокольня, частково була зруйнована, зняті купола. Всередині церковна утвар, ікони, колокола, це все було розкрадено. Де воно сьогодні, якась частина, те, що люди змогли зберегти, повернута до церкви. Більшість розкрадена, де воно сьогодні є, ніхто не знає. Знову ж таки, підняти ті купола, відбудувати, і ми сьогодні не маємо можливості. І своїми вже силами було відновлено для того, щоб могли люди приходити молитися. І ми сьогодні звершуємо богослужіння вже під того, як церква була, ця церкві, цей храм був повернутий у 1991 році. Знову ж таки скажу, своїми силами ця церква була відновлена для богослужіння, і сьогодні люди, жителі цього села, мають можливість приходити сюди і молитися. Збудована вона була без одного цвяха, використовувалися дерев'яні скоби, які ми з'єднували під час будівництва, там доски і різні використовували матеріали для будівництва. В храмі було дуже багатолюдно, тому що наше село було багатолюдним, багаточисельним. Під час перепису 1897 року в селі проживало близько 6 тисяч осіб. Названий храм на честь відомої християнської святої Параскеви, котра відома тим, що вела тихе і побожне життя. Настоятель церкви протоієрей Георгій каже, життя святої Параскеви має слугувати прикладом вірності і відданості Богові для кожної сучасної людини. Обична жінка, яка просто вела благочестивий образ життя, нічим так особо не відрізнялася, якихось великих подвигів нічого не звершувала. Тобто, як приклад, вона дає нам приклад того, що кожен з нас може стати такою ж самою святою людиною. Головне – вести благочестивий образ життя, жити по Євангелію, солюдати ті заповіді, які нам лишив Господь. Після смерті батька свята Параскева здійснила мандрівку до Єрусалима і відвідала святі місця. Згодом поселилася у пустелі, де на самоті провела довгі роки посвяченого Богові життя. За 2 роки до смерті вона повернулася до рідної домівки. Коли Параскева померла, її поховали на місцевому цвинтарі. Через деякий час були виявлені нетлінні мощі святої. Згодом мощі Параскеви, при яких діялися численні дива, перенесли до місцевої церкви. А у 1641 році мощі віддали до митрополитчого собору міста Яси, що в Румунії. Мощі з часом часто переносилися із-за того, що були там війни, ще якісь конфлікти. Тобто і мощі переносилися то з одної країни в другу країну. Це наша небесна покровительниця, ми до неї молимося. Чудо перше, яке саме відоме в цьому селі, це про те, якщо ми піднімаємо руку на церкву або на Бога, то есть ви ж думаєте, це всім відомо, ті, хто валили церкви, ті, хто знущалися з віри, то есть Господь їх обов'язково вони були покарані, хтось вмирав, хтось іншими якимись болячками заболівав. У нашій жителі цього села, коли була зруйнована ця церква, коли вона була віддана, знову ж таки, і коли її зруйнували частково, то вона була перетворена на зерносклад,
потім будинок культури, кінотеатр. І от коли з цього храму зробили будинок культури, на місці алтаря, де звершувалася Божественна літургія, таїнство Євхаристії, туди зайшли дві дівчини, які почали там танцювати. Вони були паралізовані і потім усе своє життя. Одна з них не приходила до тями, так і померла, а другій відняло ноги і знову ж таки до кінця свого життя вона пролежала скована на постілі. Є жителі цього села, які пам'ятають і знають цих людей, так що це можна перепровірити, можете спитати у старожилів цього села. Будеї завжди славилися своєю привабливістю для туристів та паломників. Нині в Свято-Параскевській церкві є дві мироточиві ікони. Отець Георгій розповідає, це диво відбулось тоді, коли кілька років тому до храму занесли одну чудотворних ікон. Ікона Божої Матері Володимирська, її вік досконально невідомий. Десь була написана вона чи до революції, чи вже за часів радянської влади. Замироточила, коли в наш храм було занесено чудотворну ікону, ікону Божої Матері. І в цей час, коли звершувався молебень, вже після нього було люди побачили, що на іконі залишились такі потьоки чудесним образом. Друга ікона, яка замироточила в цьому храмі, залишилися потьоки, якщо подивитися зі сторони. На жаль, у нас немає можливості її відреставрувати, тому приклоняємось поки що так. У нашому храмі є багато ікон різних часів, різного стилю написання, є канонічні, є неканонічні ікони. Є старовинні ікони, які були написані ще в дореволюційні часи, є й сучасні. Так що всі бажаючі мають можливість приходити, стати біля ікони, помолитися, біля те, яке має людина можливість, до якої в неї лежить душа, звернутися до Бога, до святого, перед яким вона стала. Отець Георгій розповів і про інші унікальні чудотворні святині, що існують на благодатній Будеївській землі. Серед них – лісове джерело святого Аристратига Михаїла та джерело Івана Хрестителя. Біля останнього жителі Будеїв в майбутньому планують збудувати і невеличку каплицю. Адже святі покровителі завжди допомагали місцевим жителям. До цього істочника на честь Різдва Івана Хрестителя ми ходимо, збираємося, коли в нашому селі чи в регіоні наступає засуха, коли для землеробів, для жителів цього села потрібен дощ, то це особливо в такі часи ми ходимо туди, молимось, і по милості Божій буває, що йде дощ. Наприклад, цього разу ми ходили, звершували там молебень, водосвятний молебень, читали акафіст і лише закінчили молебень, буквально через 20 хвилин пішов проливний дощ, і навіть машини, які заїхали от туди, нижче спустилися, ми вже виїхати туди не мали можливості. Ми молимося за наших воїнів, кожен бажаючий має прийти помолитися. Кожен день звершується молебень у нашій церкві за тих воїнів, які пішли на війну. Місцева староста, а за освітою викладачка історії Людмила Ясніцька, переконана, у Будеях багато особливих місць та святинь не випадково, бо воно має унікальну історію. Будеї вважаються відомим козацьким селом. Навіть сама назва поселення походить від назви тодішнього козацького житла. А також тому, що в цій місцевості дивовижним чином переплилися багато культур та етносів, розповідає пані Людмила. За архівними даними, якби і Кодимщина, і наше село датується роком заснування 1754. Село і цікаву назву має, тому що це козацьке село, яке збудовано було саме біля річки Кодима. По обидва боки річки заселяли територію козаки, які займалися риболовством, які займалися виноградництвом, землеробством,
скажімо так, має цікаву історію село і тим, що має різні історичні назви. Частини села мають доволі такі цікаві історичні назви. От територія, де ви зараз знаходитеся, ми знаходимося біля храму Святої Параскеви, територія називалася Стінянка, це була та частина села, яка поділяла село на правий і лівий берег, тобто стіна була між правою і лівою частиною села. Територія Слобода – це взагалі була територія, де проживали збіднілі шляхтичі, які переселилися із Польщі до нас і були звільнені від податків, тому і називалася Слобода, тобто вільна від оплати територія. І друга частина, яка, де знаходиться храм Святої Параскеви, вона була більш заселена українцями, молдаванами, які переселилися сюди. Церква взагалі цікаву історію має, тому що були періоди, і, як то кажуть, скрутні, коли храми закривалися, робилися склади. От, хоча от цікавий факт, що в період Другої світової війни, Великої Вітчизняної, храм працював. Був румунський священник, так як за віросповіданням він є православним і румуни, да, то богослужіння велося, правда, на румунській мові. Тому що територія була окупована румунами в більшості. Теж цікавий факт, період більшовицького правління, 17-20 роки 20-го століття, за відомостями, чи, вірніше, за свідченнями от старожилів нашого села, які нині покійні, зокрема нашої вчительки Чикішки Лини Пилипівни, яка особисто мені розповідала, що вони малими ходили завжди дивитися, їх цікавив сам священник, прізвище його Марцишевський Михаїл, у якого було 5 дітей, які проживали біля храму, знаходилася в нас початкова школа, вона називалася Біла школа, тому що сама будівля була білою. І от діти прибігали і на службу, і до будинку прибігали, тому що школа там була, от, на навчання. І дивились завжди на батюшку, він був високого зросту, десь близько 2 метрів і довга-довга коса. У нього, за свідченнями старожилів, у нього було 5 дітей, і всі вони мали освіту, всі вони займалися викладацькою освітою. І цікаво було те, що одна із донюк мала ім'я Мавра. Період більшовицького правління, церква закривалась, храм закривався, колокола були скинуті, вивезені на метал за відомостями до сербів, до села Серби. От і ікони, люди, місцеве населення старалося якомога більше зібрати і забрати по будинках. Таким чином, частина їх збереглась до цього часу і красуються в нашому храмі. На сьогоднішній день храм є осередком, знаєте, як віддушина, коли людина шукає якийсь душевний спокій, вона, звичайно, приходить помолитися Богу, звичайно, послухати проповіді нашого священника, батько Георгія, який є дуже, дуже гарною людиною, дуже порядною людиною. У нас на протязі, ну, у всякому разі, за той період, відколи ми працюємо, з 20-го року, в нас дуже багато відбувається екскурсій до села Будеї. Людей цікавлять взагалі історія нашого села і пам'ятки архітектури, і взагалі, ну, розташування села, можливо, цікавить не тільки храм, цікавить вітряк, цікавить ринви, які є дуже стародавніми, от, яким люди користуються водою. Тому таких екскурсій дуже багато і приїжджають не тільки з нашої України, навіть за кордону приїжджали, з сусідньої Молдови приїжджали люди. Цікавляться, і це приємно, що наше село має от таку, якби, гарну історію, і цим захоплюються інші люди. Причому вони відвідують не тільки якісь пам'ятні місця, і відвідують екохату, яка у нас є на території села. Вони замовляють їжу, і причому нашу, колоритну нашу будейську їжу, це засипана каша, наша відома не тільки на весь район і область. От. І люди їм готують, вони замовляють її, куштують. Приїжджайте до нашого села, будемо раді бачити, раді зустрітись, поспілкуватись, розповісти історію нашого села.